Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі отці капелани, чесні діякони, брати-семінаристи, дорогі брати і сестри, дорога українська молодь, дорогі діти, дорогі молільники, які моляться з нами онлайн. Слава Ісусу Христу! Наше духовне життя – це є школа молитви. Вже від маленького, після нашого хрещення, ми вчимося молитися. Перше ми робимо знак Христа на собі, потім ми вчимося молитви «Отче наш», потім ми зростаємо далі в нашому духовному житті, навчаючись правд віри, читаємо Святе Письмо, навчаємося перших історій біблійних про сотворення світу, про Каїна і Авеля, про потоп. Знаємо, ким є Ісус Христос. Це і наша школа зростання у вірі і в молитві. Так само подібно і сучасники Ісуса зростали в своїй вірі і в молитві. Вони мали певні приписи, які щодня вони звершували молитовні. Вони благословляли Бога, коли вставали зранку. Благословляли Бога за те, що вони мають що вдягнутися, що їсти. Також приходили до храму. Але знаємо, що апостоли часто питали Ісуса Христа: «Ісусе, навчи нас молитися». Бо вони відчували, що цей спосіб є ще недосконалий, що є ще шлях для зросту. Ісус навчав їх, чим має бути молитва. Він навчив їх Господньої молитви, молитви «Отче наш». Напевно, для ізраїльського народу це був велике відкриття. Вони знали, що Бог є Бог невидимий, Бог страшний, Бог, якого не можна бачити. А тут в тій молитві називаємо Його нашим Отцем. Коли ми кажемо «Отче наш», це означає, що ми стаємо дітьми Божими. В іншому місці Христос навчає своїх учнів, кажучи: «Коли ви молитеся, не моліться, як погане». Бо погане вважали, що будуть вислухані за свою красномовність. Чим більше вони скажуть Богові, чим краще вони це Богові скажуть, тим це буде кращою молитвою. Тим боги зверху вислухають їх. Але Христос каже: «Йдіть в свою кімнату, зачиніть за собою двері і моліться Богові втайні». Бо Господь знає, що ви потребуєте. Господь знає, що вам потрібно. Бо Господь каже, що навіть Соломон в своїй славі не вдягався так, як вдягається польова лілея. То, напевно, людина є значно більшою від цієї квітки, яка сьогодні ціле, завтра вона всихає. Господь знає про те, що нам потрібно. Тому він нас навчає, щоб ми молилися йому з глибини нашого серця. Щоб ми молилися те, що в нас є всередині. Щоб ми віддавали наші гріхи, а черпали від Бога любов і милосердя. Так сьогодні ми отримуємо ще одну науку в цій школі молитви. Як маємо молитися до Бога? І він нам дає два приклади. Двох людей, які не мають своїх імен, але які представляють дві категорії суспільства. Так подібно і зараз, коли ми зустрічаємо людей в нашому світі, ми зустрічаємо їх по їхньому статусу, по їхньому одязі, по їхній, можливо, репутації, які вони мають. Так і було тоді. Фарисеї були елітою суспільства, провідниками народу, знали Божий закон, були близько Бога, молилися, постили, як ми чуємо. Але їм щось бракувало. Їм бракувало відносин з Богом. Їхня віра, їхня релігія заключалася на тому, щоб виконати певні розпорядження для того, щоб бути праведними. Але ми знаємо, що молитва, на яку прийшов і фарисей, і митар, це не є монолог. Наша молитва – це є діалог з Богом. А коли ми маємо діалог, ми говоримо щось до Бога, а Бог щось нам відповідає. Натомість молитва фарисея була молитвою монологу.
молитвою прослави свого «Я». І тим самим він робить два гріхи. Перший гріх він забирає в Бога славу, тому що кажемо, що все, що є добре, є дане зверху, дане від Бога. І те, що ми є такими добрими, це не є наша заслуга, але це є Божа благодать, яка діє в нас. Коли ми кажемо, що ми є добрими, бо такими ми є, ми забираємо в Бога Його славу, бо Бог нас такими добрими зробив. А цей другий гріх, який чинить фарисей, він оскаржує своїх ближніх, перераховуючи їхні гріхи і навіть показуючи пальцем на цього грішного митаря. Фарисей, як знаємо, вийшов неоправданий з цієї молитви. Тому що цей час молитви, він призначений для молитви, він використав не на молитву, а використав його на себе самого. Він цей час молитви вкрав Бога. Це спілкування він розірвав з ним. Він лише прославляв самого себе. Натомість митар, який був грішником в очах всього суспільства, хоч був багатий чоловік, він співпрацював з владою римською, обдирав не раз людей на митниці. Як знаємо з іншого моменту Святого Письма, який митник каже: «Боже, кого скривдив, віддам вчетверо». Це означало, що він кривдив багатьох, обраховував, і на це не було жодної іншої влади. Люди мусили платити ці податки. І він тут б'ється в груди, бо розуміє всю свою грішність, розуміє всю свою ницість свого життя. І як чуємо, що цей акт покаяння, акт смирення перед Богом, визнання своїх гріхів оправдовує його. Бо в його молитві не є молитва про самого себе, але є молитва прикликання Божого милосердя в своє життя. Напевно, кожен із нас, стоячи тут в храмі, може перерахувати свої добрі заслуги. Але, як знаємо, це не є те, що ми маємо робити. Натомість маємо шукати в собі ці речі, ці рани, гріховні рани, які в нашому житті стаються, щоб Господь їх зцілив, щоб Господь їх оздоровив і дав нам нове життя. Коли ми приходимо зі смиренням, з покаянням до Бога, ми отримуємо щось більше. Ми віддаємо свій гріх. Ми спорожняємо своє серце з тих гріхів, але натомість отримуємо від Бога Божу ласку, Божу благодать, Божий мир і Божу любов, яка наповнює наші серця. Коли ми прикликаємо Боже ім'я, Бога в наше життя перемінюється. Ми вже можемо тоді казати, як апостол Павло, який казав: «Вже живу не я, а живе в мені Христос», бо ми Бога прикликаємо в наше життя. І ми живемо в ім'я Пресвятої Тройці, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь хоче від нас, щоб ми були смиренні. Хоче, щоб ми визнавали Божу участь в нашому житті. Бо Бог є настільки великий, що не вміщає вся Вселенна. Бог є настільки люблячий, що ця любов розливається на всіх людей і ще їй лишається більше. Господь незбагненний, невимірний. А ми не раз своє «я» ставимо більшим від Бога. Тому тепер, коли ми готуємося до Великого посту, пам'ятаємо про те, щоб наш розум, наше серце перемінювалося. Щоб ми черпали від Бога за Його благодаттю та смирення. Щоб ми могли бачити свої гріхи, визнавати свої гріхи. І тим самим прикликати Божу милість в наше життя. Але чи тільки Бог хоче від нас нашого покаяння і смирення? Напевно, ні. Господь хоче від нас чогось більшого. Від нас, які живемо в школі молитви, і живемо в школі духовного життя, Господь закликає нас також вміти прощати. Бо саме в цій молитві «Отче наш» ми кажемо: «І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим». Ми не мов би тим з тою самою молитвою робимо себе заручниками свого власного прощення. Бо якщо ми не прощаємо, чи може Господь нам простити? Ми кажемо: «Боже, не прощай нам, якщо я не прощаю».
Сьогоднішня євангельська наука каже нам, що особа, людина не може устами своїм прославляти Бога, молитися йому, а в своєму серці ненавидіти ближнього, осуджувати ближнього. Напевно, сьогодні є час для нас глянути в своє серце, подумати, чи справді в нашому серці є місце для любові і прощення, чи в нашому серці є багато місця для самопохвальби, для осудження інших осіб. Напевно, коли приходимо до храму, бачимо навколо себе інших осіб, наша увага розсівається. Ми можемо бачити так само когось подібного, як цього митаря. Хтось нам подобається, хтось не подобається. Ми відволікаємося. І наша молитва не раз стає досить розсіяною, неуважною. Сказала мені одна духовна особа, яка переживала подібний досвід в своєму житті. І каже, певного часу я для себе взяла молитвенник в руки. І коли я тримала молитвенник в руки, перед очима була молитва, єктенії, антифони, інші частини літургії. Каже, я вже не бачила нікого, хто стоїть біля мене. Але ще була я і Бог. Напевно, коли ми молимося, саме це є важливо, щоб був цей стосунок мене і Бога. Щоб ми могли в своєму серці побачити Бога, зробити місце для Нього. Казав один духовний автор, саме Тома Кемпійський, у книжці «Наслідування Христа», каже, що Богові більше подобається людська покора, людське смирення після вчиненого гріха, аніж подобається людська гордість після доброї справи. Це не означає, що ми не маємо робити добрих справ. Але це не означає, що ми, коли їх зробимо, маємо говорити, ми є слуги недостойні, зробили те, що від нас Господь хотів. Сьогодні справді просимо в Бога, щоб наше життя наповнювалося Божою ласкою, наповнювалося смиренням, наповнювалося покорою, наповнювалося любов'ю до наших ближніх. Бо саме цей шлях є шлях, яким ми маємо йти, приготовляючись до Великого посту, а далі до Воскресіння Господнього. Нехай Господь сьогодні, коли ми будемо виходити з храму, скаже про кожного з нас. Цей чоловік, ця жінка, ця дитина вийшла з храму виправданою. Тому сьогодні приступаємо до святого таїнства Євхаристії, покаяння, для того, щоб наше серце було наповнене не своєю гордістю, не самопохвальбою, не самодостатністю, а було наповнене Божою любов'ю і Божим милосердям. Амінь. Слава Ісусу Христу!